Ми святкуємо сьогодні і річниця народження практично Української православної церкви і нашого князя Володимира. І з цієї нагоди сьогодні відбулися великі заходи по всіх містах і обласних центрах України, дуже великі заходи у Києві. Плануємо і ми о 1-й годині. 65-річна Людмила Мерцалова щонеділю ходить до церкви. Хрещення Русі для неї – символічна подія. Це свято дійсно, яке дає можливість нам поновити нашу історію, зрозуміти, хто ми є в цьому світі і продовжувати побудову нашої держави, щоб вона була дійсно світла, красива. Наша земля була багата, вона є багата, щоб її не руйнували, щоб її не продавали, щоб її берегли, наше повітря, нашу землю, нашу воду. І з цим в мене все пов'язане і хрещення Русі. Усього 7 миколаївців прийшли, аби відзначити 1031-ю річницю хрещення Русі. Запросили священнослужителя, але через малу кількість людей молебень відміняють. В церкві сказали так, навіть у всій Україні зранку відбулися молебни. Де ви були? Треба приходити до церкви і там молитися. Кажемо, ми вийти знову заради 2-3 людей, які, ну, може, якась причина поважна людей була, що вони не могли прийти зранку. Ну, вони кажуть, зайдіть зараз, помоліться, поставте свічки. Рушають до кафедрального собору ікони Кашпирівської Божої Матері. Поставили свічки за українську церкву та Україну. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.